Як зробити прогулянку Тернополем такою, щоб запам'яталась надовго? Взяти на прокат файний ровер-тандем. У туристичному інформаційному центрі з'явилась цікавинка, доступна як для тернополян, так і для гостей міста. Все-таки Тернопіль стає досить таки туристичним містом, розвивається туристична індустрія, тобто екскурсії, різноманітні заходи в місті, фестивалі. Тому і хочеться щось нове започатковувати, як і в Вінниці, як і Львові, як і є прокат велосипедів. Тому спробували таку новинку зробити, тандем, велосипед для двох людей. І поступово хочемо вже не запроваджувати оренду велосипедів, але в більшому розмірі це будуть і одиночні, і двойні велосипеди. Велосипед-тандем підходить для людей різного віку. Особливо його переваги оцінять закохані пари, туристи і тернополяни, які займаються спортом. Підходить він і для сімей з дітьми, які вже вміють самостійно крутити педалі. Велосипед досить таки простий, по своїй будові немає передач ніяких, немає, на жаль, тормозів ручних, є лише ногами. Тобто, коли ти педалюєш назад, велосипед автоматично тормозить. Ми теж не змогли пропустити можливості покататись на файному ровері. Керує велосипедом той, хто попереду, той, хто позаду, лише крутить педалі та підтримує рівновагу. Катя приїхала у наше місто з Чернівців. Сьогодні у неї екзамен, та це не завадило дівчині зважитись на незвичайну прогулянку Тернополем. Ну, спочатку було страшно, тому що я останнє на велосипеді каталася, не знаю, років 3, може, назад. А потім стало дуже добре і спокійно перед екзаменом. Катя каже, наступного разу, коли буде у Тернополі, обов'язково візьме на прокат ровер-тандем. Адже так швидше та ще й веселіше, бо є компанія, можна оглянути красиві місця нашого міста. Від нього, до речі, дівчина в захопленні. Красне місто, чудове, ваше море тернопільське, прекрасне. Люди чарівні, не бачила тут злих людей, поганих, це добре. Так, навіть ви, які усміхнені.